Ого, оце дідусь готується. Нічого собі. Так, зараз підглянемо. Сюди ще. О, червона. Увага, увага! Увага, увага! Це матч не просто так. Це матч на оцей посох. Той, хто зараз виграє, той отримає цей посох. Ну, в цьому шашковому турнірі найважче це було добратися. Дід Мороз постарався, намів кучу гор, сніга. Важко було добиратися, але я думаю, що все-таки завдячуючи тому, що наші комунальні служби добре попрацювали, я все ж таки дійшов сюди до цього будиночка. Мені дуже приємно, що в цьому місці так гарно вітають Діда Мороза, Миколая, всі умови створені. Ну, а саме головне тепер пережити цей цукровий удар, який я